печінка, показую. Вона в сметанному соусі і трішки додавала навіть соус томатний. Цибуля, яловича печіночка і сметанний соус. Ось так. Чому таке світло? Тому що світла нема зараз. Ось так. Але виглядає чудово. Бачите, нема світла, так ми оце так в таких умовах собі і Ой. готуємо. Умови ще ті. Да. Щось вони мені не подобаються. Це 2D, наче нічого на очах і нема. А от 3D було, ото мені подобалось. А це так. Ну, не знаю. Ну, халюсий. Заворожено дивиться на ведмедика. Ось ведмедик. Ось Семен. Друзі, сьогодні 2 лютого, 26 рік, і ми з вами зустрічаємось традиційно ввечері. Важкуватенький сьогодні день був, понеділок. І сьогодні 2 лютого. Ніколи не пізно навчатися чогось нового. Так, ми відкриваємо не лише світ, а й себе. Ніколи не пізно навчатися чогось нового. Так, так. Це ніколи не пізно. Це точно. Я YouTube-канал завела, коли мені було 55 років. Я навчалася самотужки, з нуля. І я вважаю, що непогано. Так, непогано. Друзі, з приводу того, що підписники, 20 500 у мене зараз підписників. Що я хочу вам сказати, друзі? Мій канал – це канал не крінжовий. Там, де крінж, там, де ви бачите Самвеліаду, ви бачите інші канали. Там, де цікавість глядача, там будуть підписники. Цікавість не може викликати канал, знаєте, спокійної, нормальної людини. Завжди цікавість викликають якісь такі канали, знаєте, ну, не клоунські, ну, без якоїсь чистоти душевної, без претензій на реальність, на реальне життя. А ви скажете, як це не без претензій? Вони ж показують, типа, реальне життя. Ні. Там все сплановано, там іде сценарій, як смішно зробити, як зробити так, щоб глядач дивився. Ну, коротше, цього всього в мене на каналі нема. От де реаліті-шоу, так це у Аріни. Реаліті-контент, як то кажуть. Друзі, колись, попервах, я мріяла про 100 тисяч підписчиків. Тепер не мрію. Я розумію, що воно недосяжне. Як би ти не старався на YouTube, якщо засунув тебе там десь, кудись, так воно і буде.
От, і не пишіть мені, що це не так, це так. Щось там в Ютубі таке є, що вони бачать, який канал їм сунути, який ні. Ну, коротше. Це у мене сьогодні, знаєте, роздуми про творчість, про власну творчість. Так, а тепер перейдемо до попередніх відео. Вчора відео не давала тільки шортс, тому що вчора так склалося, що я була дуже зайнята, мені було, чесно кажучи, не до Ютуба. Сьогодні вже повертаюся в своє русло. В Києві дуже морозно, мінус 20 на вечір зараз. І, да, день іде до вечора. Я записую відео зараз 2 лютого. Ви знаєте, різні коментарі зараз я отримую коментарі від киян, тому що в мене дуже багато підписників з Києва. І люди пишуть, що от я живу на правому березі, у нас такого нема. Друзі, знову ж таки, правий берег – поняття таке різноманітне, тому що я знаю, що будинки на Печерську, деякі будинки на Печерську, я так розумію, що це старі будинки, потерпають. Теж там нема ні опалення, ні води, нічого. Хоча людина пише, що живе на правому березі і все добре, крім світла. Так, це може бути. От я зараз сиджу, у мене батареї теплі. Вони не гарячі, але вони теплі. От, і, в принципі, можна жити. Я ж кажу, холодна вода є, це вже дуже великий плюс. Я поставлю, підігрію, не проблема. А от коли світла немає довгенько, це вже напрягає, знаєте, тому що треба робити справи. І, світло потрібно, ви знаєте, що таке світло. На ньому зав'язано все. Ще був такий коментар, я ж давала 2 відео про сумочки. Був такий коментар, що от купила сумку і сиди тихо радуйся. В такому ракурсі. І цей коментар від мужчини. От, то я хочу сказати, що ви за мужчина. А я підняла його коментарі. Він в Єгипті теж писав, що ви, Аріна, не кожен зможе бути з такою жінкою, як ви, вольовою. Так і написав, вольовою. Коментарі, по-моєму, він пише, на русском язикі. От, і пише, що так що вам повезло з Колею. А я пишу, та ні, це йому зі мною повезло. Ні, вам повезло, він пише, бо ви вольова, не кожен мужчина витримає. Не знаю. Вам здається, може, а що, жінка повинна бути як тряпка? Щось, я нічого не розумію. Я ж кажу, я ж вам казала 150 разів у відео, що я не мямля. Я не мямля. Я особистість харизматична. То ви це називаєте вольова жінка? Між харизматичністю і вольовою є різниця. От, да. Хоча я і вольова, да. Вольова. І якщо б я не була така, повірте мені, з'їли б уже давним-давно. А хто? Вони знають. Так. Далі. Про сумочки ж. От пішла я в магазин. І мені глядачка пише, ви зробили їм рекламу, та вони вам повинні, та вони вам винні. Друзі, я рекламу як таку не робила. Зрозумійте мене, я отак почала відкривати себе з різних сторін тільки під час війни. А так, у мене канал був, я ніколи особисто не чіпала, я не розповідала про себе в інтернеті, на Ютубі нічого. Єдине, що було на моєму каналі, це відпочинок, причому готельний відпочинок. Єгипет дуже часто, потім Дубай, Туреччина, Туніс. Потім почалися такі країни європейські, це вже під час війни. В Польщі ми жили 2 місяці, потім ми були з Колею в Угорщині, самотужки поїхали, дуже нам сподобалась ця
мандрівка. Потім був літній відпочинок у Болгарії, нам не сподобалось. І потім ще що? Ми планували Чехію, ми планували Італію, Рим. Ну, подивимось. До чого я веду? Не було раніше в мене про мене влогів на каналі. Це я змінила жанр свого каналу. Із Тревел він став яким? Влоговим каналом. Так, тут я показую свою сім'ю, свої подорожі обов'язково, лайфхаки для туристів обов'язково. Я знімаю Київ і я знімаю все, що мені цікаво навкруги. Мені цікаво сумочки. Я показую. Раніше я не показувала, де я що купую. Друзі, на тему я точно нічого не купую. Купую все, ви знаєте, цікаве. Якщо я бачу щось в інтернеті цікаве, я маю на увазі Інстаграм, Одеса продає жіночі речі, сукні, одяг, взуванку, все. У нас Київ, Харків. Я на всі ці інстаграми підписана і можу навіть з інстаграму собі замовляти. На тему ніколи нічого не беру, друзі. Так от до чого ж я? Що я раніше не показувала, де що я купую. Це просто я зайшла, я шукаю сумочку. Ви знаєте, що я її, в принципі, ще коли? В листопаді, в грудні я не могла оприділитися, яку ж мені сумочку купити, тому що я до сумок дуже прискіплива. І я знайшла, я ж вам показала і в проспекті сумки, і ви мені писали коментарі. Але я знайшла тут у себе на районі, в торговельному центрі «Квадрат», Віклен, такий магазинчик-бутік, там, де продаються фірмові турецькі сумочки. Це такий бренд турецький, Карія. Я щаслива, що я людям допомагаю. Тому що я знаю, що жінки, вони ж не всі візьмуть сумку з собою за 300-500 гривень. Ну от уявіть, жінка йде і сумка з клейонки за 500 гривень. Ну я розумію, що все може. У нас у всіх різні смаки. Але я шукала сумку, і я дуже задоволена, що я народу допомагаю. Що жінки, які точно так само, як я, шукають сумочки, її знайшли. От я вам показала цей бренд турецький. І що ви думаєте? Я купила сумочку. Мені чоловік подарував, зробив уже мені такий подарунок. 2 ремінці я купила додатково, італійські. Тобто в цьому магазині немає фуфла, скажімо так. І тому, якщо, я не скриваю це, якщо вам сподобався цей магазин, купуйте, зайдете, скажете, я від Аріни Київської, вам зроблять 10% знижки. 10% вам зроблять знижки. Скажете, я дивилася ролик Аріни Київської, все вам продадуть дешевше. Будь ласка, але я, розумієте, я відповідальність на себе завжди беру. Я не буду рекламувати гівно. Я завжди звертаю увагу на хороші речі. Тим більше там не захмарні ціни в цьому бутіку, розумієте? Ось так. Так що мужчина, який написав, купила сумочку і радій, ну, я не знаю, що ви вкладаєте в свій коментар. Ви, мабуть, думаєте, що ваша думка для мене дуже важлива. Ні. Ніхто ж не прислухатиметься до вас. Скільки треба сумочок, стільки і буде, в принципі, у Аріни. Да. Це таке. Це таке. Хто про що, а я про сумочки. Да? І вона про помади. Да, хто про що, а я про помади. І я взагалі про все жіноче. Про все жіноче. Я ж не винувата, що війна відібрала у мене мої дорогоцінні роки життя. Там, де я могла сісти на літак і поїхати, і полетіти куди завгодно з Києва. І так у нас таке життя і було. Працюєш і хочеш відпочинути. Сідаєш на літак і летиш. І це було дуже просто зробити. А зараз що?
Поки до того Кишинєва допхаєшся, вже нічого не хочеться нікуди їхати. Я вам хочу сказати ось що. І ще, друзі, немаловажна деталь. Ви ж думаєте, що Аріна прямо такий путешественник? Ось я була вчора у салоні, робила ж вії оці собі. Мені не подобається 2D. От хоч що, от не подобається мені і все. Ну, ладно. І дівчата кажуть, всі, от, знаєте, салон – це ж розмови. І там дівчата між собою спілкуються. Де вони тільки не були, друзі? Я як послухала. Скрізь народ їздить, скрізь буває. Вони були і в таких країнах, в таких місцях, що і я не була. Розумієте? Правда, так, треба зробити одну зносочку, що мені подобається Єгипет. І все, що пов'язано з мусульманськими країнами, мені подобається цей колорит. От тому я дуже часто бувала із своєю сім'єю, де? В Єгипті. Ну, подобається мені ця країна для відпочинку. Море. Хто дивився мій плейлист літній, той бачив це море, цей вайб, цю красу. Ну, Єгипетське море, от ми були в 24-му році в Болгарії, це взагалі не зрівняти ні з чим. Єгипетське море. Туди хочеться завжди. Але зараз, бачите, ускладнена дорога, виходить, для нас, для українців. Не кожен витримає таку дорогу, і не кожен захоче тріпати собі нерви з цими готелями. Як ми ото зупинялись у Молдові в готелі на одну ніч. Ну, знаєте, багато хто не захоче ускладненої подорожі. Подорож повинна бути легка. От, так що, да, пишіть коментарі, хто що про це думає. 5-й рік війни. Українці 5-й рік у війні. Ну, як от, мені цікаво, як ваше життя проходить. Ви кожен день плачете, думаєте про це. Як проходить ваше життя? Чи ви здатні якось, відволікатися, мандрувати? Або, я знаю, що і по сьогоднішній день люди виїздять за кордон. Вони докорінно змінюють своє життя. Друзі, повірте мені, якби я хотіла докорінно змінити своє життя, я б його змінила. Я якраз в цьому плані дуже вольова людина. Я б його змінила, своє життя. Просто в мене зараз такі обставини, що я не можу це зробити. Тому пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ваші припущення, що, як і чому. Сьогодні у мене був важкий день, але хочеться ж посміхатися, хочеться відпочивати після цього важкого дня. На вулицю не хочеться, ніяких мандрівок Києвом не хочеться. Я вам вдячна, що ви мене підтримуєте як блогера, як людину. Бажаю вам міцного здоров'я, тихих днів і ночей. Па-па і до зустрічі на каналі. Bye.